Ніч року так колись іменували грудень, адже цього місяця дні найкоротші, а ночі найдовші. За груднем визначали зиму. Який ранок першого дня грудня, такою буде і вся зима. День вказує на погоду січня, а вечір лютого. Так говорять народні прикмети, у метеорологів свої прогнози. До 6-8 грудня ми будемо мати таку ж стабільну в основному погоду. А вже потім підвищення температури. Це в тому плані не морозу підвищиться, а буде тепліше. Звичайно, при такій ситуації можуть випадати опади у вигляді снігу і мокрого снігу. Останнього разу найхолодніша зима на Вінниччині спостерігалась у 29-му році. Тоді стовпчик термометра зафіксував мінус 36. Морозно було і у 87-му – мінус 31. Початок ж цієї зими, як і торік, буде без сильних холодів. На період опалення 2014-2015 року Український гідрометцентр дав нам прогноз мінімальної температури, яку ми так прослідковуємо, що вона і збувається. То на грудень 2014 року вони дали середню за місяць мінус 2 градуси морозу, що відповідає нормі. Грудень у народі завжди вважали найважливішим місяцем зими. За ним орієнтувалися, яким буде врожай. Холодний і сонячний місяць віщував вологу весну. Багато опадів у грудні, літо тепле, але дощове. Спекотне при довготривалих морозах. Взагалі не наблюдали і не записували от такі примети якісь природні і так далі. Ні. Хотілося б, щоб зима була пом'якше. Градуса 2-3, і вже починають ноги мерзнути. Та й все. Хоча, говорять, що буде вроді й неплохая зима. Натомість довгострокових прогнозів на прийдешню зиму метеорологи не роблять. Кажуть, хоч вони і справджуються на 90-95%, природа все ж може внести свої корективи. Олена Гук, Олег Літвінцев, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Коли ти були такі.